Рашисти продовжують обстрілювати прикордонні населені пункти Дніпропетровщини. Касетні снаряди падають у поля, на подвір'я та дахи. Можуть навіть зависати на деревах. Цими вихідними через необачне поводження з боєприпасом загинула дитина. У Синельниківському районі 12-річний хлопчик знайшов залишок від касетного снаряду та приніс додому. Вибухівка здетонувала. Від численних осколкових поранень дитина померла. Що таке касетні міни, як діють та як берегтися? Про це говоритимемо із Сергієм Корінним, начальником управління реагування на надзвичайні ситуації головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Вітаю, Сергію. Вітаю вас. Тож розкажіть, будь ласка, вже шоста смерть на Дніпропетровщині від касетних снарядів. З початку ведення бойових дій збройної агресії Російської Федерації в нашому регіоні, на жаль, померло вже 12 осіб. 6 осіб саме від касетних снарядів, кумулятивні осколкові бойові елементи, вони заборонені Женевською конвенцією, їх не можна використовувати, але ворог їх використовує. Що таке касетні міни, який принцип їхньої дії, та скільки часу вони все ж таки залишаються ще небезпечними для людей? Вони небезпечними залишаються до того часу, поки їх не знешкодять або наші піротехніки, або вибухотехніки Національної поліції, або Збройні сили України. Чому їх небезпека? Взагалі-то їх спрацювання йде від 200 секунд детонація до 40 годин. Тобто цей час до них не потрібно наближатися взагалі, але ворог використовує ці снаряди, які навіть після 40 годин вони не детонують, вони залишаються лежати в цілілому стані. Потім при певних умовах, хто до них торкається, може від дотику зразу здетонувати снаряд, може через деякий час. Як людині зрозуміти, що в неї під ногами, на городі чи на даху не просто якась коробка, а от смертельна така небезпека? Зрозуміти, в першу чергу, є інтернет-ресурси. Вивчати, дивитись тактико-технічні характеристики, дивитись фотографії, дивитись небезпеки, оскільки на теперішній час Російська Федерація використовує навіть такі, скажімо, як метелики, замасковані міни, які дуже приваблюють дітей. Вони на вигляд наче іграшка, яку хочеться взяти, погратися. Ні в якому разі. Ми проводимо, роздаємо листівки, спілкуємося з населенням, як очно, так і в дистанційній формі. Щоденно наші психологи ведуть з освітніми закладами, ведуть онлайн-уроки, показують, як виглядають боєприпаси, які на вигляд міни, які на вигляд артилерійські снаряди, яку небезпеку вони в собі несуть. Тому, в першу чергу, увага, дивимось під ноги, ні в якому разі не підіймаємо. Якщо сталася вже така ситуація, якщо ти випадково наступив, наїхав чи взяв до руки такий снаряд, що робити? Не брати, зразу кажу, не брати, оскільки у кращому випадку вам пощастить, і не здетонує цей снаряд. Да. В гіршому випадку це може бути летальний випадок або інвалідність. Якщо ви вже взяли якось до рук і зрозуміли, що це все ж таки якийсь бойовий снаряд, покладіть, от так як ви його взяли, постарайтесь покласти його на місце, зателефонувати відповідні служби, телефони 101-102, також забезпечити, постаратись відійти на безпечну відстань та дивитися, щоб ніхто близько до цього предмету не підійшов. Які ще ворожі снаряди таять небезпеку і як їх розпізнати? Спочатку бойових дій найчастіше ворог використовує реактивні системи залпового вогню, такі як Торнадо-С, Ураган, Гради. Смерчі, це можуть бути як і споряджені бойові елементи, ті, які ми казали, не осколкові касети. Це можуть бути також фугасні заряди, які внаслідок чого виникає пожежа там, будівлі або на відкритій території. Але також і ворог використовує дуже потужні ракети тактичного значення, такі як «Точка-У», такі як «Іскандер», тобто це дуже потужні, скажімо так, бойові одиниці, які за собою несуть дуже велику руйнівну силу. Але, повірте, все фіксується нашими співробітниками також. На сьогоднішній момент у нас було 1943 вибухонебезпечних предметів, які знешкодили. Сьогодні, по заявкам, які є, це буде вже за 2000. В основному це прикордонні райони. З Херсонської області, це Криворізький район. Ми не знаємо, куди буде наступний обстріл, і ми не знаємо його потужність. Тому навіть знаходячись на великій відстані,
від епіцентру можливого ймовірного удару, людина, не підозрюючи, може постраждати. Тому згадуємо правила безпеки, дивимося, де у нас знаходяться найпростіші укриття, де можна укритися. Потрібно лягти, убезпечити себе, відкрити рота, закрити вуха, для того, щоб не було контузії, або мінімізувати ті наслідки, які можуть бути. Дякую, що знайшли час, аби завітати до нашої студії. Дякуємо всім рятувальникам за самовіддану роботу під час війни. Бережіть себе, до нових зустрічей. А я нагадую, гостем студії сьогодні був Сергій Корінний, начальник управління реагування на надзвичайні ситуації головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Говорили про мінну небезпеку та як раптом не загинути.